Ми всі постійно критикуємо поліціянтів, говоримо щось погане, але коли в нас щось, не дай Боже, трапляється, ми завжди їм дзвонимо. Тому я думаю, що це такий час, який треба пережити, і поліціянтам також треба пройти цей шлях і реформ, і суспільної адаптації. Але на дзвінок нашого телеглядача, який ставив питання про можливість захисту людей похилого віку, я хотів би також додати, що на сьогоднішній день, саме сьогодні, 1 вересня 2016 року, майже в усіх районних центрах Миколаївської області відкрили двері бюро з безоплатної правової допомоги, які надають як первинну, так і вторинну правову допомогу. Для того, щоб було все зрозуміло, простою мовою, первинна допомога – це доступ до права, вторинна допомога – це доступ до правосуддя. Двері відкриті на сайті головного територіального управління юстиції Мін'юсту або Координаційного центру правової допомоги, можна отримати їх адреси, звернутися, і там буде дійсно вам забезпечення високоякісний державний сервіс.